напередодні на в ефірі телеканалу «Рада» побилися депутати Барна та Левченко. Як оцінюєте взагалі такі дії депутатів? Чи варто вже якусь запровадити політичну відповідальність за таке? Я вчора з Росітою. Дивимося, значить, по телевізору, показую Росіті. Росік, дивись, кажу, опять дві мавпи побилися. Слухайте, ну, що сказати? Мавпи в зоопарк з парламенту. Дискредитують виборців, дискредитують Україну і дискредитують українців. Тому треба взяти і я дуже жорстко наведу порядок у цьому плані. Дайте ще 3 місяці після виборів. Бачите, вже рейтинги ростуть, показують в мене 3-е місце. Порошенко на 0,5% випереджає. Я те, що казав, не вірте ніякій соціології. В березні місяці президентом буде Ляшко. А в квітні почнемо наводити порядок. Переглянемо бюджет. Піднімемо зарплати вчителям, лікарям, а окремо наведемо порядок в тій дисципліні виконавчій, у владі. Щоб не було такого бардака, що ці мавпи із значками б'ються. У мене ніхто битися не буде. На уранових рудниках, у Смолино, на Кіровоградщині, там дефіцит кадрів, отуди відправимо, і нехай там упражняється. Багато було важливих рішень, але ще більше було неважливих рішень. Зокрема, невирішені проблеми головного подолання бідності, відновлення економіки, захисту України. Тобто багато важливих рішень, на жаль.